Затримали за державну зраду, а тепер судять. Минулоріч його арешт сколихнув усю країну. Справа в тім, що колишній луцький льотчик Віталій Синельников виявився російським шпигуном. Зливав Росії дані, які можуть стосуватися авіаудару по луцькому аеродрому. СБУ затримала його під час перетину державного кордону. Той намагався вивезти секретні документи щодо ключового оборонного об'єкту на Західній Україні. Більше того, Синельников створив цілу мережу проросійських інформаторів, вербував їх серед місцевого населення за державну зраду. Синельникову загрожує від 12 до 15 років за ґратами. Поки немає вироку, суду знаходиться під вартою. Втім, подав апеляцію, аби йому змінили запобіжний захід. Захисник в його інтересах просив змінити запобіжний захід на домашній арешт або зменшення суми застави. Але не навівши належних доводів у суді, колегія суддів прийшла до висновку про те, що рішення суду першої інстанції є правильне і в силі залишається рішення про тримання його під вартою.